Всесвітньому дню вишиванки 15 років. Ювілейне святкування припадає на 20 травня. На Буковині його проведуть у форматі Дня вуличної етномузики. На площах, у парках, пішохідних майданчиках та на вулиці Кобилянської створять десятки різноманітних локацій. Місця для проведення заходу попередньо облаштують, а святкування своєю грою супроводжуватимуть кобзарі, сопілкарі, дримбарі та цимбалісти. Попри ювілейну дату, тематику присвятили екологічним проблемам. Організатори Дня вишиванки кажуть, культурна спадщина і стан довкілля неабияк пов'язані. Адже коли певна територія через байдуже ставлення людей стає непридатною для життя, то місцева культура і традиції зникають.